уявлені, хто це, що свій лазер читають, долу не дасим, нема ці не гасим, це оркестр не працює, джемані на чехтелі, асани на шарки, зимами віолін, де сабрай на зірі на армонік. Кетбан, це та не за таким дой, вагір, шоху, тон, не змедінець, разом. Далі, Криса, далі, Криса, Thank you.